Поділіться, будь ласка, досвідом, як ви організували відтик повітря в приямку для насосної станції. А, да, я обіцяв це сказати, але, Сергій, воно не дуже ефективно. І я как би казав, що ви повинні розуміти, що люба природня вентиляція, вона працює, є тільки два чинники, котрі дозволяють їй працювати. Це дельта температур і волога. Але все ж таки працює. Слабо, слабо, але все ж таки працює. Значить, в мене два приямки. Один приямок біля колодця, а другий приямок в доміку для хобі зроблений. І ось тому два рішення. Вони принципово однакові. Ось, але в доміку для хобі я це зразу все передбачив, зробив. А в приямку біля колодцю я просто так подумав, що воно зайве, мабуть, не буде, тому я його так і зробив. Дивіться, тобто принцип такий, що любий приямок повинен бути нижче глибини промерзання, обов'язково. І чим нижче, тим краще. Вода, звісно, повинна бути як намного далі, щоб вона не підтоплювала все це. Той об'єм приямку, котрий нижче глибини промерзання, він буде давати нам, пусть маленький, але все ж таки плюс. Плюс буде давати. Тому, так, давайте нарисуємо ще плиту, перекриття і сам приямок. Значить, в інстаграмі я публікував ці фото, що свій приямок зверху я зробив утеплення. При цьому я використовував остатки, залишки від будівництва екструдованим пінополістиролом до глибини промерзання 50 мм і накрив все це профілірованою мембраною. Ось так. В інстаграмі є фото, як я це все робив. А саму кришку я наклеїв на неї сюди утеплювач, на кришку. Ну, коли я знімаю кришку, там цей утеплювач, він в мене є. Таким чином я зменшив кількість конденсату, котрий там буде з'являтися, тому що буде менше промерзати. Далі я зі сторони, в мене вийшло так, що цей приямок, він так на пригорочку, то я, а чуть-чуть, коли берете в сторону, там невеличка підпирна стінка в мене ось тут є. Тому я зробив так, що крізь неї пропустив трубу 50 мм. Ну, це замало, але в цьому випадку на безрибі і рак риба. Спустив цю трубу донизу, відрізав її ось так наскось. І це для мене був приплив повітря. Тобто повітря заходить ось сюди, проходить і виходить ось сюди. Вихід я зробив так, що під верхом я зробив отвір, теж поставив сюди трубку 50 мм і вивів її вище біля підпірної стінки. Тобто вона там виглядає, в мене тут підпірна стінка, і ось ця трубка, вона ось тут підіймається, виходить з землі. Тобто виходить з землі. Чому я кажу, що працює, але слабо? Тому що коли я заглядаю в цей приямок, ну, наприклад, пропала електроенергія, забув закрити воду в домі, воду спустили, треба залізти, там, або фільтра поміняти, треба там, ну, щось там зробити, то я звернув увагу, що щебінь біля от притоку повітря постійно сухий. Він не буває там вологий взагалі, він сухий. Тобто таке сухое п'ятно. А це говорить про те, що є, що повітря заходить, а раз воно заходить, то воно кудись виходить, звісно. То воно виходить ось сюди. Воно підігрівається від ґрунту і виходить ось сюди. Ця система краще працює взимку, тому що є дельта температури. Влітку, звісно, тут є трошки конденсат, але я не можу сказати, що він такий прямо аж якийсь страшний. Ну так, є конденсат, але от в мене тут стоїть металевий ця груша, бак, да, от вже четвертий рік і все нормально, нема ніяких там питань до неї взагалі. Ось, тобто працює. Якщо розглядати, от якщо б я про це згадав раніше, да, то я б оцю трубку зробив би вище, тому що в мене там є
погріб, я мог би її прокласти туди далі і вище зробити, щоб була більше перепад по висотах. Ось. А от в приямку, котру в мене в будинку для хобі, там ситуація краще. Значить, приямок, він також там насос стоїть, я пуск повітря дав цоколя, в мене на цоколі тут решітка присутня, її видно. Теж заходить 50-ка, а ось тут під верхом в мене виходить труба сотка, і вона виходить вище криші. Все, і вона пішла вище криші. Взимку взагалі працює ідеально все. Тобто я от коли спускаюся там в цей приямок, я туди іноді рослини складаю там, або опять же там воду злити чи насос запустити там, то я іноді перевіряю тягу, працює. Тобто тяга присутня, і щебенка біля от цього притоку повітря теж суха. Це теж говорить про те, що система працює. Вона працює. Принцип зрозумілий, так?